Номер Олександр Явтушенко. Пол забиває. Артем Ятимурасов. Тихо Кременчук забиває гол. Дмитро Крошка. Голкіпер виграв цю дуель. Денис Черниш наткнувся на гравця, а Станіслав Остапенко завершає цю атаку результативним ударом. Не зупинилася гра. Не зупинили гру, атака дружби продовжилася, і Станіслав Остапенко. Шухренько в воротах забиває м'яч Станіслав Остапенко. Ось такий удар, переможний удар Станіслава Остапенка. Реалізовують більшість гравці дружби. 3-2. Вони попереду. Ось така ціна вилучення була Ярослава Халілова. Матч завершується перемогою дружби з рахунком 3-2. Вітаємо здобуттям трофею. Яка Кременчук, фіналіст Кубка. Також ми вітаємо цю команду. Вирішальними вийшли останні хвилини цього фіналу. Чекаємо на нагородження команд.